Доброго дня, дорогі десятикласники! Тема уроку – створення таблиць, уведення і редагування даних різних типів, практична робота номер 6. Пригадайте, як створюються таблиці в середовищі табличного процесора? Поясніть етапи створення нової бази даних. Які типи даних використовуються в Access і для чого використовуються різні типи даних? Як створити нову пусту базу даних в Access? Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які існують способи створення нових таблиць в середовищі Microsoft Access, які типи даних можна використати для опису полів таблиці, і як виконати підстановку даних з однієї таблиці бази даних в іншу. Перш ніж приступити до вивчення нового матеріалу, ми з вами пригадаємо правила, яких слід дотримуватися під час роботи за комп'ютером. А зараз ми повторимо основні поняття та правила по темі бази даних, які ви вивчали на минулих уроках. Що ж таке база даних? База даних – це систематизоване сховище інформації. У базі даних зберігають інформацію про об'єкти. Головна перевага автоматизованого ведення бази даних – швидкий пошук необхідних відомостей і подання їх у зручній формі. Це здійснюють прикладні програми, які називаються системи управління базами даних. Більшість систем управління підтримує бази даних реляційного типу. У реляційної моделі баз даних дані зберігаються в таблицях. Кожна таблиця повинна повністю описувати один об'єкт, не містити повторюваних записів та зв'язуватись з ключовим полем. Отже, що ж таке таблиця? Таблиця – це основний структурний елемент Microsoft Access для збереження інформації. Кожна таблиця складається з стовпців та рядків. Рядки таблиці називаються записами, а стовпці – полями. Запис містить інформацію про один елемент бази даних – одну людину, книжку, продукцію, рейс тощо. Кожне поле має своє ім'я, значення і характеризується низкою властивостей. Створення таблиці складається з двох етапів. Перший етап – визначається її структура, склад полів, їхні імена, послідовність розміщення в таблиці, тип даних, розмір, ключові поля і інші властивості полів. І другий етап – це запис таблиць і їх заповнення. Способи створення таблиць. Таблиці створюються такими способами. Перший спосіб – введення даних і назв полів, режим таблиця. Другий спосіб – режим конструктор, ручне налаштування. Третій спосіб – майстер таблиць – створення таблиць стандартних типів. Четвертий спосіб – імпорт таблиць – завантаження даних з інших джерел. Зараз ми з вами розглянемо, які таблиці створюються за допомогою кожних із способів. Майстер таблиць – введення даних. Імпорт – імпорт з іншої бази даних Access, з бази даних інших форматів, з таблиць Excel, з документів HTML, з текстових баз даних і іншого. База даних Access передбачає два режими створення таблиць – в режимі таблиці і в режимі конструктора. В режимі конструктора створюється макет таблиці, де ми задаємо поля, ім'я поля, типи даних, і для кожного типу даних ми вибираємо свої властивості. Також ми задаємо ключове поле. Поле, з яким ми працюємо, називається поточним полем. Які ж бувають типи полів? Типи бувають текстовий, поле мемо, числовий, дата-час, грошовий, лічильник, логічний, об'єкти OLE, гіпер-посилання.
А зараз ми з вами познайомимося з основними елементами таблиці. Як ми вже з вами сказали, це поля і записи. Поточний запис – це запис, з яким ми працюємо в даний момент. Так само, як і поточне поле. Новий запис нас позначається зірочкою, і ми його можемо заповнити тільки заповнивши всі поля попереднього запису. Внизу в нас знаходиться панель навігації, за допомогою якої ми можемо перейти на перший запис, переглянути попередній запис, побачити номер поточного запису, перейти на наступний запис, побачити останній запис в таблиці, перейти на новий запис і побачити, скільки всього записів розміщено в таблиці. Ми з вами навчилися створювати таблиці, а зараз ми будемо заповнювати наші таблиці даними. Дані в таблиці можна вводити після створення їх структур. Існує два способи введення даних в таблиці. Перший спосіб за допомогою форм і другий спосіб – безпосереднє введення даних в таблиці. Ми розглянемо з вами безпосереднє введення даних в таблицю. Відкриваємо таблицю в режимі таблиці. Вводимо дані першого запису таблиці, який позначений зірочкою. Після введення даних усього запису курсору автоматично переміщається курсор на наступний запис, що означає його готовність до введення даних у другий запис. В такому самому порядку вводимо дані решти записів таблиці. Зберігаємо її. На вкладці «Основне» у групі «Форматування тексту» розташовуються елементи, за допомогою яких ви можете змінити розмір шрифту і інші його параметри. Ви можете також видаляти і вставляти записи з таблиці. Запис таблиці можна вирізати і копіювати до буфера обміну, а потім за допомогою кнопки «Вставити», яка розташована в розділі «Буфер обміну», вставляти в іншу таблицю. Для видалення запису з таблиці необхідно виділити його і натиснути на вкладці «Основне» кнопку «Видалити». Відкривається меню цієї кнопки, у якій слід виконати команду «Видалити запис». В режимі конструктора теж можна вносити виправлення в таблицю шляхом зміни імені поля, видалити та редагувати як звичайний текст, типу даних, відкрити список тип даних праворуч від імені поля, вибрати в ньому потрібне. Інших властивостей – внести зміни в нижній частині вікна. Перш ніж приступити до виконання практичної роботи, давайте ви виконаєте вправи для очей. Практична робота. Завдання. Створити базу даних країни світу, що містить три таблиці. Атлас світу, клімат, населення за зразком. Таблиця 1. Атлас світу. Таблиця 2. Клімат. Таблиця 3. Населення. Перед вами таблиця, яка містить ім'я поля,
тип даних та властивості кожного з полів. Порядок виконання даної роботи. Не забувайте, що під час роботи з комп'ютером необхідно дотримуватись правил техніки безпеки. Запускаємо програму Microsoft Access. Пуск всі програми Microsoft Office, Microsoft Access. У діалоговому вікні, що з'явиться, вибираємо «Нова база даних». Вибираємо диск і папку, де будемо зберігати файли бази даних. У поле «Ім'я файла» вводимо «Країни світу». Вибираємо кнопку «Створити». У базі даних, яка відкрилася, ми створюємо об'єкти таблиці. Для створення таблиць ми переходимо на вкладку «Створити» та вибираємо «Таблиці». У вікні «Нова таблиця» ми вибираємо режим створення «Конструктор». Поле, яке відкривається, ми заповнюємо ім'я поля. Вводимо імена полів, заголовки таблиці. У поле «Тип даних» вводимо типи даних. Поле «Країна» нам необхідно зробити ключовим, поставити маркери таблиці на потрібне поле та натиснути ключове поле на панелі інструментів. Зберігаємо таблицю в режимі конструктора, не забувши дати їй ім'я «Атлас світу». Переходимо на вкладку «Вид» на панелі інструментів, відкриваємо режим таблиці, заповнюємо нашу таблицю всіма даними, які в нас є, та зберігаємо її. Таким же самим чином ми створюємо таблиці «Клімат» і «Населення». Поле «Країна» в таблиці «Населення» пам'ятаємо, що ми маємо зробити його ключовим. Переглянемо, як же ж створювати нашу базу даних і таблицю. Відкриваємо програму Microsoft Access, називаємо базу даних «Країни світу», відкриваємо режим конструктора, задаємо поля, типи полів, властивості, використовуючи наші вихідні дані. Ввівши всі імена полів, зберігаємо нашу таблицю, переходимо в режим таблиці. Заповнюємо нашу таблицю даними, зберігаємо її. Таким самим чином ми створюємо всі наступні таблиці. Бажаю вам успіхів у виконанні практичного завдання, а зараз підведемо підсумки уроку. Сьогодні на уроці ви дізналися, які існують способи та режими створення таблиць засобами Microsoft Access. Розглянули порядок ведення записів в таблицю. Як можна редагувати дані в таблиці. Відпрацювали практичні навички створення таблиць. На домашні завдання. Опрацювати підручник 10 клас, рівень стандартну, Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов. Параграфи 20-21. На цьому наш урок закінчений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!